Ранком четверга бригада електриків приїхала на проспект Поля 17, аби замінити тут трансформатор. Але в ході роботи колесо автокрану раптово провалилося у яму, що утворилася в землі. За допомогою місцевих та рятувальників вантажівку вдалося витягнути і врешті звільнити з пастки. Але надзвичайна пригода мала і інші наслідки. Через проваля була пошкоджена каналізаційна труба, сполучена з навколишніми будівлями. Через цю ситуацію під загрозою затоплення опинились найближчі будинки та художня школа. Відходи по саму верхівку затопили каналізаційні колодязі. Тож, аби всю вулицю не затопило, місцеві перекрили водопостачання. Така новина зовсім не здивувала місцевих мешканців. Вони переконані, цього варто було очікувати. На даний момент просто недавно здесь сделали с работы водоканалом, они что-то здесь меняли уже какую-то трубу, и видать просто свежий грунт, то что засыпанный, вот это они просели. Максим пов'язує проблему, що виникла із підземними комунікаціями ось цієї заброшеної будівлі. Каже, проблеми з каналізацією тривають з 2011 року, коли почали зводити ось цю споруду. І з того часу місцеві жителі постійно страждають через нестерпний сморід, щурів та повну антисанітарію. А вообще, это уже много лет длится из-за недостроя. Коммуникации находятся в плачевном состоянии, это они временные, это даже нельзя назвать коммуникациями. Это просто какие-то шлангочки, примотанные изолентой. На подію відреагували з міськради. Депутатка округу приїхала на місце та запевнила, у мерії вже розв'язують це питання. Твердить, комунальники владнають каналізаційні негаразди. Я не говорю, що завтра. Мы посмотрели, а послезавтра станет лучше. Главное, чтобы завтра мы посмотрели и внесли в это те планы, которые позволят постепенно реализовать все, что мы хотим. Но двор Поля 17 уже под контролем Бориса Альбертовича. Згодом обіцяють знайти власника недобудови та домовитися з ним щодо впорядкування навколишньої території. Ми слідкуватимемо за розвитком подій. Марко Ручка, Ігор Любарчук, новини 11 каналу.